один час прихована любов. Я знаю, ця краса не запозичена, ні один час прихована любов. Часто тебе не водило на широку про життя щасливе. Наді мною дні і ночі, зранку і допізна, прославляла твій Бодара жай воронка пісня. Горіма і закосичена у войні землі, дівчат прихована любов. Я знаю, ця краса не запозичена, ні до дівчат прихована любов. Коли сили набирають та далекі крила, небо де простори сині, хай розлука і буває, ходима з тобою. Я до тебе повертаюсь, наче так весною. Горіма і закосичена, запозичена, ні до дівчат прихована любов. Я знаю, ця краса не запозичена, ні до дівчат прихована любов. Ми відзначаємо 249-ту річницю з дня його заснування. Наша Кодима з'явилась на землі маленьким поселенням. В той же час вона зайняла вигідне географічне положення, розкинувшись на родючих землях. З роками зростала кількість населення, освоювались прибуткові ремесла, масово зводились будинки та новобудови соціального призначення, з'являлись нові підприємства і організації. Все вищу сходинку займав культурний розвиток. Так наша Кодима наблизилась до набуття статусу міста. Шановні кодимчани та гості, сьогодні в день народження нашого міста ми схиляємо голови перед захисниками вітчизни з глибокою повагою і вдячністю за мирне небо, за наше щасливе сьогодення. Вшановуючи пам'ять наших земляків, ми покладаємо квіти до пам'ятника воїнам, полеглим в роки Другої світової війни. Мітинг, присвячений дню народження нашого міста, вважається відкритим. Виступу надається голові Одеської обласної державної адміністрації Гринівецькому Сергію Рафаїловичу. Дякую. Шановні кодимчани, перш за все, я хотів би вибачитись перед вами за те, що просив районну владу і міську владу перенести свято, бо дуже хотілося поспілкуватися з вами в цьому мальовничому містечку, в цьому мальовничому куточку нашої держави, нашого регіону. І я хотів би від імені обласної державної адміністрації, обласної ради щиро привітати вас з цією знаменною подією, бо ми знаходимося напередодні 250-річчя Кодими. І я обіцяю вам, що це свято
буде визнано на міждержавному рівні. Святом вас, діти козацького роду, кодимчани та кодимчанки, діти місць неписаної краси, родючої землі, частинки багатого Поділля. Бо сяє, немов би намисто, в гронах ранкова роса, і усміхається місто, річка і луг і небеса. Степів і долів розмова не затихає, росте, кодими Відь Калинова, звисла з Поділля на степ. Звисла в 1754 році, коли це чарівне місце привернуло увагу козака Кодимки, який привів сюди на зимівлю гарних, крепких, роботящих козаків. Невгамовних відчаюх. Козаки, будьмо! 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 Хай славиться козацька слава Кодимської землі! Відкрила щедроти козакам та їхнім сім'ям. Корчували, орали, сіяли, вирощували хліб, ростили дітей козацькі родини цих майстерів, мрочків, грабарів, волинських, гарячих, козаченків, нагуляків, калеників та інших наших пращурів. Будували та господарювали, сміялись та плакали, горювали та раділи, програвали та перемагали. Будували хати, працювали в полі, торгували і помаленьку ставали на ноги, творячи свою історію, історію Кодимської землі. Веселиться нам велит.
молдавські народи, особливо на території Кодинського району. Сьогодні важко вирізнити культуру українських кодимчан та молдавських. Їх ріднять обряди, звичаї, мішана мова, спільні шлюби, фольклор та етнос. Шершенці, Загнітків, Олексіївка, Димків. Важко сказати, то українські чи молдавські села. А хто не знає вкусу молдавського вина? У молдаван неоспорима суть, прекрасний лік і річ, і пісні, і стать. Дорога в полі і в село ведучий путь, которым им ходить всю жизнь не перестать. Без народу, який привніс своєрідний колорит в його життя. В пам'яті людей зрілого віку повстають яскраві образи колишніх комерсантів. Шкраб та Мотлик, майстер по пошиву верхнього одягу Шлек, перукар Мойша, шивця чи ботаря Бельдера, годинникаря Терзмана, Беню Кожухаря, їздового хитруна Гершка, голів правління Сільпо Айзенберга та Шрайбера, великого та підприємливого Сьому Брейтмана, вчителів Сігізмунд Адольфович, Фіра Львівна та Володимир Борисович, Етя Ізраїлівна та
багато інших. Мабуть, не одне покоління пам'ятатиме яскравих, колоритних, самобутних кодимських євреїв. Суперзахоплюючих заходів приготували для усіх нас чеклуни організатори. Що творили її самобутність, неповторний колорит. Пани та пані, горді й гонорові, шляхетної характерної крові, постава горда, погляд владний, а усміх лагідний і складний. Козачини рамена коло мені, серця ж боляче, то від кохання миліють.
Соловії, коси Русі. Ваша пісня соловіїнна. Білорусів полюбила Україна. Ми одного роду, джерела одного діти. Нам нашіптують беріз зелені віти. Про любов до подуми одвічну, про домівку нашу лагідну і звичну. Коли навколо неї розкидали шатри
циганські табори. Пройшли все Поділля, минути і монети. Добралися до Кодими, циганки, ну, хто тут, хто там, хто онде, промчаться як комети. Лиш погляди цікаві та діти на тину. Кибиток кочевих ребристі халабуди, старого жака гартоване лице. Які вони, оці цікаві люди, які вони, що зважились на це. Жахай своє життя, красу неповна груда, розкручуй карусель, цвітастий спідничок. Минулого нема, чогось іще не буде. Є скрипка, є життя, і ти на ній смичок. Thank you.
вчителів, наукових